Чергова сесія Виноградівської районної ради відбулася 19 березня. На порядку денному більше двох десятків питань. Всі вони стосувалися медицини, освіти, культури, економіки району тощо. 2 479 000 – це 90% із них нам повернули з обласного бюджету кошти фінансування тих об'єктів, які минулого року в нас вже були. Ми їх не використали. В кінці року обласний бюджет перерозподілив, зменшив нам асигнування і зараз нам повернули. В ході кількагодинного засідання депутати затвердили ряд районних програм та звітів з програм, поданих структурними підрозділами Виноградівської державної адміністрації. Зокрема, говорили і про зарплати для лікарів. Стоматологам потрібно до 1 липня 781 тисяча. По Коронівській лікарні, по амбулаторії є зекономлено 700 тисяч і 81 тисячу ми додали із вільних лишків для того, щоб ми могли людей забезпечити зарплатою до 1 липня. Районна рада вступила в права засновника дитячих садочків номер 2 та номер 3 у селі Королево з метою забезпечення їхнього фінансування. Є деякі сільські ради, які не отримували зарплату з вересня місяця, і ми знаємо, що вони є дотаційні. Тому найголовніше те, що ми виділили станом до 1 січня, у нас всі сільські ради повністю будуть мати виплачену заробітну плату. Також одним із важливих питань було це виділення коштів, так само сільським радам, для того, щоб налагодити і систематизувати вивіз сміття з сіл. Близько 1,5 мільйона гривень спрямували на покриття дефіциту заробітної плати у сільських радах та вивезення побутових відходів з населених пунктів району. Профінансовані різного роду програми, тобто профінансовані державні установи, в тому числі профінансовані програми, які стосуються силового блоку, поліції, прокуратури, Служби безпеки України і в тому числі профінансовані ті програми, які стосуються матеріально-технічного забезпечення відповідних органів державної влади. Також депутати виділили 300 тисяч гривень на виготовлення проектно-кошторисної документації для капітального ремонту операційного відділення районної лікарні Шаланківської школи ремонту вулиці Головної Фанчикові тощо.